телеканалу «Миколаїв» продовжують новини. Я вас вітаю. Отже, в студії працює Наталя Приходько, і ми розпочинаємо. Сьогодні, 21 листопада, Україна відзначає День гідності та свободи. 4 роки тому українці показали свою єдність у боротьбі із системою за незалежність народу. День гідності і свободи в Україні відзначається на честь 2 революцій, які починались в країні саме 21 листопада. В 2004 році – помаранчева революція, в 2013-му – революція гідності. Пам'ятні заходи сьогодні відбудуться в усіх містах України. В Миколаєві о 13-й годині поклали квіти до пам'ятника Героям Небесної Сотні, а о 18-й учасники Майдану зберуться на Соборній площі та разом пройдуть ходою до меморіалу в Європейському сквері. І надвечір вівторка співробітники Служби безпеки України спільно з Генеральною прокуратурою викрили на хабарі керівника Державного агентства рибного господарства Миколаївської області. Про це йдеться на офіційному сайті СБУ. Співробітники спецслужби затримали чиновника у робочому кабінеті під час отримання від одного з підлеглих 10 тисяч гривень, другої частини із отриманих ним 20 тисяч. Чиновник організував протиправний корупційний механізм, за яким примушував своїх підлеглих ставити місцевих підприємців рибалок у такій ситуації, коли ті вимушені були сплачувати через інспекторів на щомісячній основі хабарі начальнику агентства. В свою чергу на офіційному сайті Держрибагентства також відреагували на затримання. Позиція Держрибагентства щодо корупції та хабарництва чітка і принципова. Корупція неприйнятна. Всіх хабарників та порушників буде звільнено з органів рибоохорони. Відомство зі свого боку максимально сприятиме проведенню об'єктивного слідства. Щодо керівника Миколаїв рибоохорони, його буде відсторонено від виконання обов'язків до встановлення усіх фактів справи. Ми сподіваємося на об'єктивне розслідування правоохоронними органами. Зі свого боку, Держрибагентство розпочне ряд додаткових перевірок та службових розслідувань на Миколаївщині. Відкрите кримінальне провадження за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Нині вирішується питання щодо оголошення затриманому про підозру в скоєнні злочину та обрання запобіжного заходу. І до подій на сході України. Там ворог не припиняє агресії. Минулої доби ускладнила ситуація на Приазов'ї. Про це повідомляють у прес-центрі штабу АТО. В день супротивник неодноразово вів вогонь з мінометів різних типів та піхотного озброєння по оборонцях Водяного, Павлополя та Чермалика. Із настанням сутінок противник обстріляв із міномету калібру 120 мм захисників та лаківки. Також із мінометів 82-го калібру та гранатометів обстріляно підступи до Авдіївки та Новотроїцького. На Луганському напрямку проросійські незаконні збройні формування з гранатометів вели вогонь у районі Новгородського, а з озброєння БМП біля Луганського з великокаліберних кулеметів неподалік Новозванівки та Новоолександрівки. Загалом за минулу добу окупанти 17 разів порушували перемир'я. Гострою залишається ситуація поблизу Кримського і Гранітного, де бойовики знехтували мінськими домовленостями. Бойовики застосували проти нас 120-ті міномети. Ну, розрив тут видно. Це один із розривів 120-го міномета калібра 120 мм. Їх було випущено біля 20. На передовій нашим військовим необхідно постійно бути насторожі, адже вороги намагаються наблизитись до українських позицій. Вони мають можливість рухатись по балці, підходять 100-150, 200-250 метрів. Цієї ночі була помічена група в районі десь 350-400 метрів. Українські військові протягом доби 10 разів відводили загрозу вогнем у відповідь. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом українські захисники поблизу Водяного пройшли вакцинацію від гострої респіраторної вірусної інфекції. Про стан медичного забезпечення військовослужбовців на передовій розкажуть наші колеги з ТРК «Бриз». Для стримання епідемічного процесу та недопущення зниження боєздатності військових підрозділів застосування вакцин розпочалось за 3 тижні до очікуваного початку підйому захворюваності в Україні на грип, який зазвичай припадає на середину січня. Щеплення відбувалося за згодою військовослужбовців і у першу чергу проводилися у військових частинах та підрозділах, які виконують завдання в районі антитерористичної операції. Тож за потреби кожен боєць може отримати медичну допомогу в обладнаному поблизу позицій санітарному пункту, який одночасно здатен прийняти на лікування 6 хворих. Бойці звертаються дуже часто, у кого зубна боль, головна боль,
и сезонные заболевания, особенно сейчас ОРЗ. Но исключая одного бойца, которого мы изолируем, остальные остаются в строю. С медикаментами у нас все в порядке. Получили мы противогриппозные. Поэтому медпункт наш довольно хорошо оснащен и все у нас есть. Вакцинацію у зоні проведення АТО забезпечували спеціалізовані мобільні групи 61-го військового мобільного госпіталю військово-медичного клінічного центру Південного регіону, що дислокується у місті Маріуполь. Зараз в Україні пользуються 4 вакцинами. Ми отримали одну із лучших. І хочу сказати, що вакцинація необхідна і вакцинували проти вірусу грипу. Загалом оперативна обстановка на позиціях останнім часом дещо покращилась. Проте обстріли з гранатометів та стрілецької зброї продовжуються як вдень, так і вночі. Важке озброєння бойовиків крайній раз працювало по цих позиціях 10 листопада. Тоді зазнав осколкового поранення один український захисник. Постійно тримають напрузі, постійно пробують, провокують, пробують якось виманити на відповідь, щоб, якщо дамо відповідь, застосувати щось сильніше і більше. Типу 120-ї артилерії, 82-ї. На цьому тижні 2 випадки було обстрілів з мінометів. Це було 120-й калібр, було 5 приходів по населеному пункту Водяни. І 82-й міномет, порядка 10 приходів, так само було в напрямку населеного пункту Водяне. Та незважаючи на все, настрій у наших захисників піднесений, каже Олександр Назарійчук. Настрій хороший. Тут подивитися на обличчя наших хлопців, на місці би ворожих воїнів стало би страшно, оскільки ніхто не збирається залишати наші позиції, ніхто не збирається відходити. Думаємо, перемога не за горами, тому настрій піднесений, ну і готові стояти, скільки потрібно. Як поводитись на дорозі? Чи варто довіряти незнайомцям? Та чим небезпечні ігри з сірниками? Миколаївські рятувальники продовжують інформаційно-профілактичні бесіди з малечею. Цього разу влаштували для дітлахів лялькову виставу. Захід організував у Миколаївському обласному театрі «Ляльок». Перед початком вистави фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій нагадали малечі про необхідність дотримання правил безпечної поведінки у побуті. Електроутюг. Як він працює? Як він? Шипить, як він? Влади. Також рятувальники в ігровій формі розповіли про причини виникнення пожеж та як їх уникнути. Пожар плохо, ми знаємо, топає. Я показую сініки, як водичка наша, так? Да? Ми хлопаємо, водичка хороша, тушить пожари. Для малечі підготували рухливі ігри та загадки. Закріпили отримання знання переглядом вистави «Варварині хитрощі». Вистава розповідає правила безпеки на дорозі, при виникненні пожежі та недовіри незнайомим людям. Наша служба нагадала дітям, яка небезпека чекає їх при користуванні електрогазових приладів, гра з сірниками. Побажали безпечного життя і приємного перегляду вистави. На завершення малюки отримали профілактичні листівки з номером Служби безпеки. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. І класика італійської драматургії на сцені Миколаївського академічно-художнього російського драматичного театру. Там відбувся прем'єрний показ вистави «Трофальдіно» або «Слуга двох господ». Режисери всього світу працюють із текстом відомої італійської комедії вже майже 300 років. У миколаївській постановці задіяли як провідних досвідчених акторів, так і молодь. Директор художній керівник театру Артем Свистун зазначив, що вистава – це робота не лише акторів, а творчий тандем всіх працівників закладу. Самый сложный процесс данной ситуации, что у нас нет катастрофической нехватки времени, потому что премьера идет одна за одной. Не хватает времени между гастролями, между поездками, между выполнением плановых показателей спектакля, который мы видим для зрителя. Мы выпускаем премьеру, потому что мы продолжаем удивлять нашего зрителя. Конечно же, это очень тяжелая, кропотливая работа, и поздние репетиции – это очень тонкие технические сложности, но, тем не менее, зритель видит результат. Артист театру Олександр Заруба у виставі зіграв Труфальдіно. Це його перша головна роль. Розповідає, цю роботу хотів зробити незабутньою та внести в неї щось своє.
Пришлось что-то придумывать своего, чтобы оставить хотя бы какой-то свой именно след, потому что, ну, хочется сделать своего Труффальдино для нашего николаевского зрителя. Очень хорошо, был маленький нюансик, но об этом мы не скажем зрителю. Мы дальше будем прогрессировать и работать для того, чтобы другие люди или, возможно, кто-то захочет повторно посмотреть Труффальдино, и мы их снова сможем удивить. Бажаючи подивитись виставу «Труффальдино» або «Слуга двох господ» зможуть зробити це вже в січні 2018-го, адже до кінця поточного року квитки вже розкуплені. Валентина Гурова, телевізійні новини, Миколаївщини. І це були всі новини, про які ми встигаємо вам розповісти на цей час. Наші знімальні групи працюють на інших подіях. І оновлений випуск телевізійних новин Миколаївщини дивіться вже о 19:00 на нашому телеканалі. І хочу ще раз нагадати, що о 18:00 сьогодні збираються миколаївські активісти, волонтери та пересічні городяни, аби сьогодні разом відзначити День Соборності та Гідності. Вони покрокують до меморіалу Героям Небесної Сотні. Захід це відбудеться о 18:00. Тож, до зустрічі на телеканалі Миколаїв.